Денис, дуже прикольний санвузол. Розкажи, будь ласка, скільки він коштував? Це новобудова, спочатку була підготовка. Грунтовка 35, штукатурка 350. Далі вкладання плитки. Розмір плитки у нас 600 на 1,20 м, коштує 800. Чистовий різець 180 гривень метр погонний. Душовий трап, залівка трапа, монтаж душового трапа, облицювання плитки, гідроізоляція та стрічка гідроізоляційна коштує це як виріб 20 тисяч гривень. Загалом, якщо це все порахувати, цей санвузол коштує 75 тисяч гривень.